У місті активно підтримують місцевих товаровиробників, чия продукція відома далеко за межами Кривого Рогу. До муніципального проєкту «Марка якості Криворіжжя» долучилося приватне акціонерне товариство «Надєжда». Це підприємство виробляє дріжджі та інші інгредієнти для хлібопекарської справи. Впровадження нових технологій та модернізація обладнання допомагають підвищувати якість криворізької продукції до європейського рівня. Слід зазначити, що на сьогодні такий складний економічний час лише ті підприємства, які продають свою продукцію на європейських ринках, знаходяться на плаву і у них спостерігається зростання виробництва обсягів продукції.